Жоден документ у світовій історії так не змінив світ на краще, як це зробили десять заповідей західна цивілізація це цивілізація, яка сформувала загальні права людини, створила рівноправність жінок, покінчила з рабством, створила парламентську демократію серед інших унікальних досягнень без них би не розвинулася. Як ви бачите, коли кожна з десяти заповідей роз'яснюється, ці заповіді є такими ж актуальними сьогодні, як і тоді, коли вони були дані понад три тисячі років тому. Насправді вони настільки актуальні, що десять заповідей це все, що необхідно для створення доброго світу, світу вільного від тиранії та жорстокості. Уявіть собі на мить світ, у якому не було би вбивств чи крадіжок. У такому світі не знадобиться ні армія, ні поліція. Ні, зброя, чоловіки, жінки та діти могли б ходити куди завгодно в будь-який час дня і ночі, не боячись, що їх вб'ють чи пограбують. Уявіть собі далі світ, в якому ніхто не жадав би того, що належало його ближньому, світ, у якому діти шанували б своїх батька та матір, а сім'я як структурна одиниця процвітала б світ, у якому люди дотримувалися постанови не брехати, рецепт доброго світу весь в цих десяти досконалих заповідях. Але є одне але. Десять заповідей ґрунтуються на переконанні, що вони були дані авторитетом, вищим за будь-яку людину, будь-якого царя чи будь-який уряд. Ось чому в реченні, що стоїть перед десятьма заповідями, написано Бог промовляв усі ці слова. Розумієте, якби 10 заповідей, які б вони великі не були, були дані будь-яким людським авторитетом, то будь-яка людина могла б сказати, хто ця людина Мойсей, хто такий цей король чи королева, хто такий цей уряд, щоб вказувати мені, як я повинен поводитись. Так чому ж Бог такий необхідний для виконання 10 заповідей? Тому що, якщо говорити про це якомога прямо, якщо це не Бог проголошує вбивство неправильним, вбивство не є неправильним. Так, сьогодні це вражає багатьох людей як щось незбагненне, навіть абсурдне. Багато з вас думають: невже цей чувак каже, що неможливо бути хорошою людиною, якщо не віриш у Бога? дозвольте мені якомога чіткіше відповісти. Я цього не кажу. Звичайно, є хороші люди, які не вірять у Бога, так само, як і є погані люди, які вірять, і багато з вас також думають. Я вважаю, що вбивство неправильне. Мені не потрібно, щоб Бог мені це вказав. Ось ця відповідь вірна лише наполовину. якщо ви атеїст і говорите, що вважаєте вбивство неправильним, я не сумніваюся, що ви насправді вважаєте вбивство неправильним. Але вибачте, вам насправді потрібен Бог, щоб вам на це вказати. Нам всім необхідно, щоб Бог нам це сказав. Розумієте, навіть якщо ви самі зрозуміли, що вбивство є неправильним, без бога та десяти заповідей, як ви знаєте, що це неправильно? Я маю на увазі саме знаєте, що це неправильно, а не вірите, що це неправильно. Справа в тому, що це неможливо. Бо без Бога правильне і неправильне це лише особисті переконання, особисті погляди. Я думаю, що крадіжка в магазинах це нормально, а ви ні. Якщо немає Бога, вся мораль це лише погляди та переконання. І це визнав практично кожен філософ атеїст Ще одна проблема з точкою зору: що вам не потрібен Бог, щоб повірити, що вбивство неправильне полягає в тому, що багато людей не поділяли вашої точки зору. І не потрібно повертатися дуже далеко назад в минуле, щоб довести це у 20-му столітті. Мільйони людей у комуністичних суспільствах та під владою нацизму вбили близько 100 мільйонів людей. І це якщо не враховувати жодного солдата, що загинув на війні. Отже, не будьте занадто впевненими у здатності людей розбиратися, що правильно, а що неправильно, без вищої влади. Занадто легко піддатися впливу уряду, чи демагогу, чи ідеології, або раціоналістично обґрунтувати, чому ваші дії насправді не являються помилковими. І навіть якщо ви зрозумієте, що є правильним, а що неправильним, Бог все одно необхідний. Люди, які знають різницю між правильним і неправильним, постійно чинять щось неправильно. Ви знаєте чому? Тому що можуть це робити, а можуть вони тому, що думають, що ніхто не дивиться. Проте, якщо ви визнаєте, що Бог є джерелом морального закону, ви вірите, що він завжди спостерігає. Отже, навіть якщо ви атеїст, ви б хотіли, щоб люди жили за моральними законами десяти заповідей. І навіть атеїст мусить визнати, що чим більше буде людей, які вірять, що Бог дав ці заповіді, і тому вони не просто переконання, тим краще буде світ. За три тисячі років ще ніхто не придумав кращої системи для вдосконалення світу, ніж десять заповідей, що спираються на віру в Бога. And I'm Folks, this video was made possible through our partnership with Dallas Baptist University. PragerU subscribers may be eligible for a $1,000 scholarship toward tuition for courses taken through DBU. Learn more about DBU's mission to transform the world through conservative Christian higher education at pragerucom DBU.